Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігах на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи помру. Та все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, синку, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені!